9 в Україні, час новин на Інтрі. Говоримо про всі важливі події станом на цю хвилину. Мене звуть Володимир Андрієвський. Вітаю вас. Поле битви, вулиця Грушевського. В центрі продовжується протистояння мітингувальників та правоохоронців. А більше розповість наш кореспондент Михайло Колєсніков. Він на прямому зв'язку зі студією. Михайле, тож яка ситуація зараз у центрі? Вітаю, Володимире. Поблизу стадіону Лобановського поки що спокійно. Активістів не так багато, більшість з них пішла відпочивати. Ті, що є, збирають каміння, сміття, дошки, палиці, які розкидані по дорозі. Також інші маніфестанти почали встановлювати барикаду між кордонами силовиків та спаленими автівками. Міліція поки що ніяк не реагує, а навпаки, деякі активісти підходять до них, навіть дуже близько. А ультраправі активісти б'ють, час від часу б'ють палицями по залізних стовбах та рештках спалених автівок. У відповідь на це бійці внутрішніх військ стукають своїми залізними щитами. Ну і стало відомо, що сьогодні вночі постраждав кореспондент російського телеканалу РЕН-ТІВІ Станіслав Григорєв. Він постраждав від вибуху гранати. Його було госпіталізовано, діагностовано відкритий перелом ноги. Про це журналіст написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Володимире? Щиро дякую. Це був Михайло Колєсніков. Він спостерігає за ситуацією на Грушевського. Ніч на Грушевського в центрі української столиці пройшла набагато спокійніше за минулу. Вже вранці силовики спробували відтіснити нападників, але суттєвих змін у протистоянні не сталося. Всі залишилися на тих самих позиціях. Протягом ночі також були сутички. З подробицями Дмитро Казанцев. Густа димова завіса стояла на Грушевського впродовж усієї ночі. Палали автомобільні покришки. Якщо вчора майданчик біля стадіону «Динамо» добре освітлював рекламний щит, то сьогодні він майже не підсвічується. У напівтемряві протестувальники розташувалися ближче до міліцейського кордону. Активісти додатково збудували ще кілька барикад. Для цього навіть перетягли один зі спалених автобусів. Цієї ночі цілі канонади фейерверків. Вони не атрибут свята, а зброя проти правоохоронців. Летять у бік беркутівців і салюти, і коктейлі Молотова. Міліція відповідає світлошумовими гранатами та пострілами з травматичної зброї. Проте, коли було надто димно, вибухи вщухали. Спецпризначенці увімкнули потужний прожектор. По обидва боки протистояння чергували карети швидкої допомоги. Цієї ночі в них було набагато менше роботи, ніж минулої. Порівняно з минулою ніччю збільшилася кількість агресивно налаштованих молодиків. О пів на третю ночі біля готелю «Дніпро» вишикувалася колона протестувальників, приблизно 150 людей, та рушила в бік міліцейського кордону. Вже за кілька хвилин вони спробували вийти з-за барикади та наблизитись до бійців «Беркуту». Спроба виявилася марною, оскільки спецпризначенці миттєво зреагували та відтіснили атакувальників. Близько третьої години ночі у правоохоронців відбулася заміна складу. Дмитро Казанцев, Вадим Ривун, новини телеканал «Інтер». Загалом за весь час протистояння постраждали 119 міліціонерів, з них 80 госпіталізували. Про це, а також про кількість затриманих, щойно нам повідомив начальник управління зв'язків з громадськістю МВС Сергій Бурлаков. Пропонуємо пряму мову. Різної ступені важкості травми, дуже багато опіків, тому що використовують нападники, правопорушники, коктейлі Молотова, так звані, фактично, які фактично кидають у міліціонерів і спалахують працівники. І дуже багато є вже відео, фото, які це підтверджують. Міліцію затримано 32 учасника масових заворушень. 22 з них вже затримано процесуально, тобто у рамках розслідування кримінального провадження, яке розпочато 19 січня за фактом масових заворушень, і 13 вже повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину. У постраждалих міліціонерів травми різної тяжкості, переважно це опіки, переломи та черепно-мозкові травми. Є навіть колоторізані. Напередодні вдалося отримати коментар одного з двох правоохоронців, яких нападники взяли в полон. Зараз він у шпиталі. Свічка много ударов было, потому что я голову фактически не мог поднять, мне ее держали, и то тянули, то подымали, то я шел, ну вернее как шел, опять же меня тянули, и я не знаю, кто там ими руководил, но это стадо, это просто стадо,
бандитов, которые беспределят и все. Мы погрузили этого милиционера в машину, и нам ведь машину не побили и не перевернули. Вимушені були від'їхати, і тоді допомогу йому оказувати. Серед тих, хто звернувся минулої доби по допомогу столичних лікарів, понад сотня цивільних. Половина з них госпіталізовані. Точно порахувати всіх складно, адже багато тих, хто отримав не дуже значні ушкодження і отримує допомогу медиків із лазарету, що розгорнули в будинку профспілок. Там журналісти нарахували близько 170 постраждалих. У більшості – забої та стріляні рани. Дві кулі видавили на лобі і тут на правій щелепі. Це невеличкі кулі, такого десь в розміру 7 мм в діаметрі, чи каучукові, чи резинові. А одна куля залишається до сих пір в голові, в орбіті ока. Вона десь знаходиться десь ось тут, десь там за яблуком. Напередодні знімальній групі «Інтера» намагалися завадити зробити пряме включення радикально налаштовані мітингувальники. Інцидент стався під час вечірнього випуску на вулиці Грушевського. Ще під час прямого ефіру протестувальники оточили нашого кореспондента Євгена Онопрієнка і перешкоджали йому говорити, кричали і намагалися закрити об'єктив камери. Після включення оператор та журналіст їх взяли в облогу. Оператора вдарили биткою по спині, а журналісту розбили планшет. Після цього знімальна група змогла залишити місце. Це події. У Львові майже добу жителі блокують військових і підрозділи «Беркуту», що правоохоронці не виїхали до столиці, хоча про поїздку до Києва ніхто офіційно не заявляв і жодних планів не озвучував. Прикрито і виїзди з частини, де дислокуються внутрішні війська. Біля головних воріт мітингувальники спорудили барикади в людський зріст, б'ють у металеві бочки дерев'яними палицями. Людей зібралося майже тисяча. Біля головного входу в будівлю спецзагону «Беркут» активісти заблокували виїзд автомобілям і розпалили вогнища у кількох металевих бочках. За фактами блокування у Львові розпочато кримінальне провадження. Максимальне покарання за цією статтею – обмеження волі терміном до 3 років. Та я стою, щоб ті бандюгани не виїхали на нашу рідну столицю, бо там їм сказали, йти туди, до мене пустимо їх до ранку. По новинах чула, що мобілізація військових на Київ. Масово. І тому прийшла захистити, не пустити дітей, щоб їх били там. Докласти всіх зусиль, щоб забезпечити громадський порядок і захистити права мирних громадян, пообіцяв президент Віктор Янукович. Напередодні глава держави звернувся до народу України. Звертаюся до жителів міста Києва та інших учасників масових зібрань. Прошу вас не йти за тими, хто закликає до насильства, хто прагне спровокувати розкол між державою і суспільством та хоче вкинути український народ у горнило масових безладів. Напередодні представники влади і опозиції провели перший раунд переговорів з врегулювання ситуації у Києві. Про результати поки що не повідомляють. Самі опозиції це називають технічними консультаціями, які мають підготувати порядок денний для зустрічі лідерів опозиції з президентом Віктором Януковичем. Протестувальники з Майдану на розмову делегували Олександра Турчинова з «Батьківщини», Руслана Кошуленського зі «Свободи», Віталія Ковальчука від «Удару» і Юрія Луценка від громадської організації «Третя Українська Республіка». Владу на переговорах представляли секретар Ради нацбезпеки і оборони Андрій Клюєв, радник президента Андрій Портнов і міністр юстиції Олена Лукаш. Ми стежимо за перебігом переговорів з врегулювання ситуації у Києві. Про результати будемо повідомляти у наших випусках новин. Сьогодні набула чинності низка законів, які парламент ухвалив минулого тижня. Закони викликали бурхливі суперечки. За новими положеннями не можна рухатися у колонії з понад 5 машин без узгодження з Державтоінспекцією. Сім-карту до мобільного телефону потрібно буде купувати тільки з паспортом. Також у законах, нагадаю, посилення відповідальності за екстремізм та наклеп, ряд заборон щодо участі в масових акціях. Зокрема, закривати обличчя та використовувати камуфляж та шоломи. А також встановлювати намети та сцени без дозволу. Опозиція з обуренням сприйняла ухвалення законів. Депутати від більшості та Міністерство юстиції наполягає, нові закони відповідають європейським та світовим стандартам. Напередодні ввечері активісти та депутати від «Свободи» заблокували видавництво, де друкували офіційне видання газети «Голос України», але не змогли суттєво завадити. Зупинили декілька автомобілів з опублікованими законами та відібрали частину накладу. Они нам просто не дают возможности отгрузить продукцию, и все. Не удалось, так мы нас запизну
повідомили, ми приїхали, вони вже частину вивезли, і частину народні депутати взяли і повезли на Майдан, щоб спалити і людям роздати. За подіями в Україні стежить генеральний секретар ООН. Пан Гі Мун зробив офіційну заяву, її опублікували на сайті Організації Об'єднаних Націй. Пан Гі Мун звертається до всіх зацікавлених сторін з закликом проявляти стриманість, уникати подальшої ескалації насильства і відстоювати демократичні принципи свободи вираження думок і мирних зібрань. Він наполегливо закликає всі сторони взяти участь у змістовному, безперервному і всеосяжному діалозі та зазначає про необхідність взаємної домовленості між українцями щодо подальшого майбутнього своєї країни. Українські дипломати вважають, що світове суспільство має засудити радикальні дії маніфестантів, які призвели до зіткнень та жертв. Про це заявили напередодні в Міністерстві закордонних справ. Ось що каже перший заступник глави МЗС Руслан Демченко. Як вам відомо, уряд України налаштований докласти максимум зусиль для мирного врегулювання ситуації на основі діалогу і сподівається на засудження світовою спільнотою радикальних дій, які провокують силові зіткнення, сталінські загрози життя та здоров'я громадян. Нагадаю хроніку подій на Грушевського. За останню добу заворушення з новою силою розгорілися вчора по обіді. Міліцію демонстрантів розділяли спалені автомобілі, автобуси. Радикально налаштовані мітингувальники намагалися відтіснити правоохоронців. Міліція у відповідь використовувала світлошумові гранати і травматичну зброю. Час від часу активісти формувалися у невеликі групи і, прикриваючись щитами, намагалися прорвати кордони МВС з боку входу на стадіон «Динамо». Силовики застосували гранати зі сльозогінним газом. Маніфестанти пустили в хід коктейлі Молотова і вкотре запалав вже спалений спецтранспорт. Беркут відповів пострілами з травматичної зброї. Протестувальники з брусів намагалися змайструвати катапульту. При цьому продовжили вручну закидувати міліцейський кордон камінням. На це пішли залишки бруківки біля стадіону. Надвечір хтось із активістів приніс салютні установки і наосліп відкрив вогонь. Міліція лишилася на своїх позиціях. Близько третьої ночі радикальні активісти здійснили спробу прорвати кордон міліції. Це їм не вдалося. Понад 380 населених пунктів залишилися цієї ночі без світла через негоду. Це чотири області – Одеська, Львівська, Херсонська, Миколаївська та Крим. Найбільше знеструмлено сіл на Одещині. Через мокрий сніг та поривчастий вітер скрізь працювали системи захисту лінії електропередач. Наразі на місцях бригади обленерго намагаються відновити електропостачання. Таким видався ранок вівторка. Ми і далі стежимо за розвитком подій. Наступний випуск новин вже о 12-й годині. Не пропустіть. До зустрічі.